December 5th was International Volunteer Day. This day has particular meaning for the people of Ukraine. After the wave of aggression against Ukraine on the part of the Russian Federation that began in 2014, volunteers and volunteer formations have carried much of the burden for the defense and support of Ukraine as the country struggles to rebuild and strengthen its armed forces and civilian support systems. Today on this topic, the conclusion of my interview with hero of Ukraine Andriy Sharaskin, who was a commander of the Ukrainian Volunteer Army and is currently the director of the public organization DIYA. I spoke to Andriy about the status of volunteer formations in Ukraine, also in relation to the recent act of aggression against Ukraine in the Kerch Strait. Чи добровольчі батальйони ще досі борються на фронтах Східної України? Таня, дуже хороше запитання. Мушу сказати, ви ж знаєте, що офіційно було оголошено ще 14 жовтня на Покрову Пресвятої Богородиці про те, що 5-й, 8-й батальйон виходять. Звісно, це не вся добровольча армія, але виходять на ротацію, що ми забираємо їх з передової, але не з війни. Ага, і чи батальйони включають також морські сили? Нам дуже б хотілося мати морські сили добровольчі. Думаю, в найближчому часі таке буде можливо. Але не наразі. Наразі є ряд домовленостей, наприклад, з тими ж рибалками в Азовському морі. І ми час від часу використовували такі контакти. Так що як співпрацюють добровольці з українською армією? З 14-го року якраз основний напор і основний виклик прийняли добровольці. Слава Богу, зараз армія вже краще вкомплектована, тому ми допомагаємо. Це перше. Друге, всі наші дії завжди були узгоджені з керуючими операціями, з Генеральним штабом. Тому ми постійно, скажімо так, координуємо свої дії. І ми там, де потрібні найбільше. А чи ці стосунки є формальні чи неформальні? Чи... Ні, наразі стосунки не формалізовані. Якраз в 15-му році ми завершили всю процедуру, аби зайти в центр спеціальних операцій. Це призупинено не з нашої сторони, але усі накази повністю і всі взаємодії ми провадимо. Тобто ви би хотіли, щоб був більш формалізований стосунок, так? Я скажу так, втратити феномен добровольчого руху – це неприпустима розкіш, тим паче для воюючої країни. Розроблений у нас законопроект, уже все частіше про нього говорять і інші, там і Наливайченко вже навіть в інтерв'ю говорив, і про це неодноразово в Верховній Раді говорили. У нас є сподівання, що цей законопроект стане законом про українську добровольчу армію. І всі такі потуги, вони будуть, як ви кажете, будуть формалізовані також. А чи ви думаєте, що досить недооцінюють цю добровольчу армію? Чи це з таких причин, що воно не формалізується? Ви знаєте, мені все-таки видається, що це пострадянська практика не довіряти своїм же людям, своєму народу. Тому що керівництво держави повторює як мантру, що лише держава має право на насильство. Але в Конституції чітко сказано,
що не тільки право, але й обов'язок кожного громадянина захищати свою державу. Тому, керуючись Конституцією, керуючись новим законом про безпеку країни, де якраз добровольці і добровольчі формування є одним із складових національної безпеки, ми і здійснюємо на абсолютно легальних підставах свою діяльність. А чи ви думаєте, що тепер після загострення в Керченській протоці по-іншому будуть дивитися на участь добровольчої армії, оскільки тепер кожна людина є потрібна? Такі ж повністю по всьому півдню країни, від Маріуполя до Одеси, формуються, і ми беремо активну участь, наші тилові батальйони, ми направляємо туди наших хлопців з бойовим досвідом, для того, аби зробити таке ополчення. Що означатиме для діяльності добровольчих організацій ведення воєнного стану на 30 днів в 10 областях України? Перше, введення воєнного стану – це добре. І це єдине, що воєнний стан трішки гібридний, ну як і війна. Воєнний стан ми послідовно з 2014 року не те, що просили, вимагали і закликали ввести воєнний стан з одномоментним розривом торгово-економічних, дипломатичних та інших відносин з країною-агресором. Зараз я скажу так, слава Богу, що є законні підстави військово-цивільним адміністраціям і іншим налагодити, скажімо так, активнішу безпосередню роботу, участь і залучення цивільного населення також до питань національної безпеки і оборони. А як блокада Керченської протоки впливає на бойові дії на фронтах? Ви знаєте, прямого зв'язку там, з щільністю обстрілами і з іншим немає. Єдине, що ну, ви, мабуть, знаєте, що додаткові сили підтягнуті зі сторони Російської Федерації до українських кордонів. От, то ми бачимо надсучасні радіолокаційні станції Російської Федерації, які вони використовують, вони безпосередньо в 20-кілометровій зоні на території України знаходяться. Тепер інше питання зовсім з іншого боку. Ви герой України, отримали орден за мужність. Мені цікаво, з якої нагоди ви отримали цей орден? Це давня історія, ще 14-го року за аеропорт. Андрію, дуже дякую, що ви порозмовляли зі мною. Надіюся, що ще в наступних тижнях можна буде знову поговорити з вами. З великою радістю. До побачення. Вам хорошого, на все добре. Дякую. Щасливо. I'm Tania Stech, and this was Ukraine in the News. Канал 1+1 тепер доступний на Bell International Programming.